кількість черкащанок, яким присвоїли високе звання матері героїні, збільшилась. Тепер їх в області понад 2000. Усі вони народили, виростили або ж ростять більше 5 дітей. Отримати таке почесне звання зовсім нелегко. Мамою-героїною зветься жінка, яка є самовідданою, зразково виховує своїх дітей та забезпечує належні умови для їх всебічного розвитку. Кожній багатодітній мамі-героїні вручили нагрудний знак та посвідчення. Цей документ дає право отримувати надбавку до пенсії та одноразову грошову допомогу в 10-кратному розмірі прожиткового мінімуму для працездатних громадян. Охорона материнства та підтримка сім'ї – одне із першочергових завдань сьогоднішньої влади, каже губернатор Сергій Тулуб. Родинне благополуччя і сімейний затишок – це одна із соціальних ініціатив, започаткованих в цьому році нашим президентом Віктором Федоровичем Януковичем. Сьогодні демографічні показники області покращилися, кажуть фахівці. А все тому, що жінок, бажаючих стати мамою, більшає. В області проживає близько 700 тисяч жінок. Хочу зазначити, що 45% – це майбутні наші мами. У 2011 році народилося близько 12,5 тисяч дітей. Цей показник хоч незначно, але покращився порівняно з 2011 роком. За 2011 рік – 12 400 пологів. Зростає кількість багатодітних родин. Їх сьогодні проживає в області майже 6,5 тисяч. За минулий рік дітей у цих родинах побільшало на тисячу. Стимулює до материнства, кажуть чиновники, збільшення допомоги при народженні. Значно зросли і виплати допомоги при народженні дитини. Розмір зазначеної допомоги в цьому році збільшився в порівнянні до 2010 року на першу дитину 14,6 тисяч гривень, на другу дитину 28,6 тисяч гривень і на третю 57,1 тисяча гривень. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, Віка новини.